довго ціпам, дівчата до хліба, до хліба. Всі хлопці до меду, дівчата до меду, до меду. Всі хлопці до меду, дівчата до меду, до меду. Всім хлопцям огорати, дівчатам гуляти.
браво, віщовий я волин мости, ходять хлопці жінку красти. Добідо, добідо, о-го-го-го-го, ходять хлопці жінку красти. Було дома сині ти, було жінку геді ти. Назбирала низько сиро, вареників наварила. Обіда, обіда, о-ко-ко-ко-ко, сировік не начинило. Вареники люди їли, моя жінка все хвалили. Обіда, обіда, о-ко-ко-ко-ко, моя жінка все хвалили. Моя, напій ми коня.
Дівчино моя, Мозолей
Оксана ти, чи ти Галинка? Люблю тебе, як знамено ясної волі України, як честь батьків, як честь свою. Тобі, любов мою, дівчино, мов кров бою передаю. Ти не відступиш в чистім полі, не зрадиш України стяг. Здається, страшніших на світі нема, як дико сибірський Сибір колима. Московські кати засилають туди люд дітей України без хліба й води. От вам самостійна, от вам булава, і ноги в кайдани, і спліч голова. Полярного кола не видно межі, і рвуть душу й тіло морозні ножі. Жінки в Соловки, козаки в Сандармох, чому ж на цю кривду не зглянеться Бог? Якутія, Комі, Норильськ та Інта, а де ж України роса золота? При псах конвоїри, до баржі пором, де ж жовта пшениця над синім Дніпром? Одай же нам, Боже, прийти в рідний край і знати, що є на землі воля й рай. Я пересвідчився в неволі, пройшов з тобою чорний шлях, і скрізь у нечистях Сибіру, чукотським каторжнім краю, ти пронесла у серці віру і правду сонячну свою. Ти тут не впала в чорну яму серед розпусти, зради й зла. Ти, як свободесеня брама, в моєму серці розцвіла. Клянемось тобі, свята Україно, що будемо боротися за тебе доти, доки ти станеш вільною, могутньою, демократичною державою. І тобі, народе, ми клянемось нині, що піднесем славу церкві й волю Україні. А іще, народе, клянемся нині, що засяєдна в країні стяги жовто-сині. За тебе, рідна Україно, за кров святу твоїх дітей на суд покличем ми руїни, і встане вічний Прометей. Наша сотня ударна, залізана, наша сотня в бою богатир. Нас вперед веде знам'я рідне і завзятий наш друг, командир. За поганьбану честь України, за потоптану землю святу, ми йдемо, щоб піднести з руїни українську державу нову! Чоріє, повстанське серце б'є, Аленка на бої поспішно подає, Аленка за лентою на бої подавай, український повстанче, бою не відступай, Аленка за лентою на бої подавай, український повстанче, бою не відступай, на марші цілу нічку, а ранньої зорі почали завзяті запеклі бої, а ворог атакує і треться, що сил, юлак кулеметний їх правно косив. Так, лента за лентою на бої подавай, українській повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, помний юнак, упав він ранений, упав він навзнак. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Бакаленка за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Півдеїв не виляє, спрече в грудях грана. Біля кулемета дівчина молода, а ворог атакує в останній момент. Заново заграв, вже затихлий кулемет. Бакаленка за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Бакаленка за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Бакаленка за лентою набої подавай. Повстанче в бою не відступай. Заспівав у що стало рано, нас тризум до бою поведе і червона чорна пана. Нас тризум до бою поведе і червона чорна пана. Що не гнобив ворог наш народ, розірве страшні кайдани. Синьо-жовта фана поведе і червоно-чорна фана. Синьо-жовта фана поведе і червоно чорна пана. Час мине і пролетять роки, постаріють ветерани, та не змеркне слава навіки, не зблідне наша. Та найже він блудить, найже.
козацький дух, дух вічної стихії, утілений в привілля степове, допоки світу він не постаріє, він в заповідях нації живе. До звука звук, струна струні одвітна, а всі одвітні серцю кобзаря, а вже козацьке військо маком квітне, і спалахнула хортиці зоря. Ці звуки, звуки золота тривожні, закличний марш, а гей, козацтво, в путь! І як струна, душа правдива, кожна, з глибин історії вони ідуть, ідуть. Божого 1648 дня 23-го місяця 9-го
запорізьке військо під проводом Богдана Хмельницького здобуло блискавичну перемогу над польсько-шляхетським військом під Пилявою. Козацтво, слава! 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 Їхали із Пиляви козаки додому, захотіли розстріляти моє рішу в тому. Зупинились, поклонились, та й зайшли до хати. Будем тебе, господине, гей, козакувати. Гей, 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 до козаки, славні козаченьки. Ми ще дужі, як дубки, креплі, як оцейні. Козаченьки, козаки, за прадавня мрія. Україні остання надія. Ой, як сіли за словами хлопці пишні горді, упоралися за нами у чарі Господі. Ой, красуне Господині, нехай наше серце ваше крові принеси нам горі очі серце. Гуртуємося, щоб не було тісно. Митро каже, ще оскресне козацька слава, а Микола протестує, вона й не вмирала.